Решти питань зараз більш докладно будуть мої колеги будуть розповідати щодо будівництва молекулярно-генетичної лабораторії в інституту раку. Я єдине, що хочу сказати, це звертаюся зараз до великої кількості так званих зрадофілів. Це така особливі люди, які дуже іскусно освоїли цю професію, всьому шукати зраду. Немає ніякої зради. Ми все робимо і зробимо, побудуємо молекулярно-генетичну лабораторію в інституті РАК, в Національному інституті РАК. Так, ці кошти передбачалися в 2018 році, в 2019 році. Просто ніхто нічого не робив. Для того, щоб збудувати цю лабораторію, потрібно було, як мінімум, зробити проєкт будівництва цієї лабораторії. Як мінімум, пройти певні процедури для того, щоб її збудувати. Ці процедури на сьогоднішній день Міністерством охорони пройдені. Ну, більш докладно вже Світлана Миколаївна буде про це розповідати. Я хочу торкнутися ще іншого питання. Окрім цієї лабораторії, ми вважаємо, ми наполягаємо на тому, що повинні бути завершені інші об'єкти в Національному інституті раку, які не менш важливі. І Міністерство охорони здоров'я подало відповідний запит, свій бюджетний запит, і теж боремося за ці цифри в наступному році. Впевнений, що буде підтримано колегами, в тому числі і народними депутатами. Це стосується будівництва корпусу променевої терапії, який так потребує в Національний інститут раку. У 2012 році відбувалося це будівництво. А потім будівництво просто заморозили. Вважали, що нам це не потрібно. А ми вважаємо, що потрібно. І ми точно збудуємо це. І я впевнений, що в наступному році будуть передбачені кошти на те, щоб ми почали будувати, почали закуповувати відповідне обладнання. Дякую і передаю задоволення, передаю слово своїм колегам. Пане міністре, дякую за інформацію. Запрошую до слова заступницю міністра Світлану Шаталову. Доброго ранку, Україно! Сьогодні на ранковому брифінгу мова йтиме про реалізацію державного інвестиційного проєкту удосконалення молекулярно-генетичної діагностики онкологічних захворювань в Україні. Адже дуже багато зараз дійсно поширюється маніпуляцій, фейків з усіх боків, лунають із засобів масової інформації, соцмереж, від окремих експертів та різних критиканів. Отже, для реалізації інвестиційного проєкту по будівництву, тим паче по будівництву суспільно важливого об'єкту, який повинен відповідати всім будівельним нормам найвищого класу небезпеки, це всі, напевно, знають, необхідно мати проєкт, проєктно-кошторисну документацію, далі затверджену державну експертизу та договори з підрядниками та технічним наглядом. Це передумова для реалізації будь-якого проєкту, пов'язаного з будівництвом чи реконструкцією. Це основа для виділення фінансування. Так от, коли ми в квітні розпочали реалізацію цього проєкту, не було здійснено підготовчого етапу. Одні розмови про необхідність впровадження молекулярно-генетичної діагностики та рядок в бюджеті трирічної давнини. Державний інвестиційний проєкт удосконалення молекулярно-генетичної діагностики онкологічних захворювань в Україні у 2017 році було відібрано для реалізації міжвідомчою комісією. Кошти для реалізації у 2018 році не було передбачено, і проєкт повторно відібрано 2019 року. Було передбачено фінансування на підготовчі роботи, на виготовлення проєктно-кошторисної документації та проходження державної експертизи. Проте жодних заходів не було здійснено, все не було зреалізовано. Тобто, я підкреслюю, 3 роки існував державний інвестиційний проєкт без жодної проєктної кошторисної документації. Рухаємося далі. Реалізація розпочата у 2019 році не була здійснена. У зв'язку з цим функції замовника були передані до державного підприємства «Укрмедбудпроект». І фактично всі роботи розпочалися у 2020 році.
У 2019-му те фінансування, яке було передбачено, воно в кінці року для того, щоб бюджетні кошти не згоріли, перерозподілено так само на інші проекти. У 2020 році, починаючи з квітня, Національним інститутом раку в травні місяці, 19 травня, було переглянуто і перезатверджено медичне завдання. Наказом Міністерства охорони здоров'я повністю затверджено паспорт бюджетної програми. Відповідно до цих документів оголошено договір і розроблено проєктно-кошторисну документацію. 13 серпня її було перевірено і затверджено Укрдержбудекспертизою з позитивним експертним висновком. Після цього розпочалися тендерні процедури, і ми очікували отримати завершені і укладені договори в вересні і в жовтні. Тобто заплановане укладання договору, ми можемо говорити, що за останні півроку в умовах пандемії Міністерство охорони здоров'я було зроблено всі підготовчі роботи для успішної реалізації цього проєкту. Є проєкт, є експертиза, є тендери. Строк реалізації проєкту відповідно до затвердженої документації складає 6 місяців з моменту початку виконання робіт. Після укладання такого договору ще подаються документи в архітектурно-будівельну інспекцію для отримання дозволу на будівельні роботи. І цей можливий термін також складає близько 20-30 днів. Знаєте, ні з точки зору здорового глузду, ні з точки зору ефективності використання бюджетних коштів абсолютно недоречно розпочинати незначну кількість робіт в кінці листопада, консервувати їх і потім відновлювати через кілька місяців з причини зупинення роботи лабораторії на період до відновлення таких робіт. Стосовно медичного обладнання, також строк проведення процедур складає 4-5 місяців, тож розпочинати закупівлі необхідно після початку безперервного виконання будівельних робіт, щоб поставка відбулася в готові приміщення, адже мова йде про дороговартісне, високоточне обладнання, яке потребує інсталяції, калібровки, навчання персоналу, а не просто фізичної доставки і встановлення. І це неможливо в умовах незакінчених робіт. Погляньте, скільки є закинутих недобудов в країні. Тільки в інституті раку це 5 різних проєктів і нові медичні корпуси, що закладались і мають наразі закинутись там, і закриті на реконструкцію медичні відділення, і бункери недобудовані для лінійних прискорювачів. Наша мета – не розпочати і законсервувати, не забрати гроші для незрозумілих підрядників. Наша мета – побудувати і зреалізувати. Ми дійсно націлені на те, щоб молекулярно-генетична лабораторія, яка буде використовуватись за призначенням для наших громадян і пацієнтів, була побудована. В цьому є логіка і в цьому є велика сила. Я особисто хочу світлу, добру ініціативу перетворити на ту реальність, незважаючи на всю попередню її трирічну негативну історію. Міністерство охорони здоров'я на засіданнях міжвідомчої комісії, які були присвячені ефективності і результатам використання передбачених державним бюджетом коштів, голосувало проти перерозподілу з молекулярно-генетичної лабораторії на інші проекти. Проте членами комісії було відзначено, що на сьогодні не завершені процедури і існують ризики невикористання цих коштів до кінця бюджетного року. У зв'язку із цим ми передбачили фінансування у 2021 році для реалізації проєкту молекулярно-генетичної діагностики онкологічних захворювань. Ми зробили підготовчу роботу, ми розробили той фундамент для того, щоб принциповий для України і для Міністерства охорони здоров'я проєкт був зреалізований. Адже більше ніхто не зможе нас дорікнути відсутністю документації або експертизи. Підтвердити свою відданість проєкту необхідно не словами, а кроками, діями, ретельно складеними гарними документами. Я щиро вірю, що народні депутати України підтримують реалізацію цього проєкту в 2021 році. Тож наразі план наступний. Ми переносимо фінансування, максимально наблизивши виділення фінансування і помісячні розписи для того, щоб вже на початку року, наприклад, у лютому, розпочалися будівельні роботи.
Паралельно договір на підрядні роботи укладається в кінці 2020 року, і ми маємо повністю всі основи для того, щоб робити, здійснювати ці роботи одразу після того, як буде розпочато фінансування. До речі, стан медичної інфраструктури наших національних закладів охорони здоров'я дійсно потребує кардинальних змін. Іноді зношеність основних фондів сягає 98%. І це через хронічне недофінансування медицини десятками років за залишковим принципом. Нереально очікувати швидких і радикальних змін. Це важка, системна робота, яка потребує розуміння всіх процесів і всіх складових. Наприклад, в інституті раку наявний рентген 1958 року випуску. Обладнання для опромінення стоїть з квітня 2019 року через брак складників. Якщо комунальним закладам охорони здоров'я допомагають міськради чи облради, інші органи місцевого самоврядування, то заклади національного рівня потребують пріоритетної уваги держави, пріоритетної підтримки. І дійсно ми сподіваємось, що ця практика буде нарешті припинена. Що нашими національними закладами буде пишатися Україна і буде пишатися кожен з нас, дорогі українці. На сьогоднішній день я хочу також підкреслити, що минулого тижня Міністерство охорони здоров'я подало перерозподіл видатків щодо придбання іонізуючих джерел випромінювання для Національного інституту раку для відновлення променевої терапії та додаткових коштів на ремонт комп'ютерних томографів в Національній дитячій лікарні «Ахмадит». У нас є повністю розуміння і чіткий план всього проєкту. І точно є консолідована позиція. Ми будемо рухатися до кінцевої мети, коли лабораторія відкриє свої двері для своїх перших пацієнтів. Десятки людей, вся команда Міністерства охорони здоров'я і Національного інституту раку працюють над тим, щоб це стало реальністю. Я дуже дякую за увагу, бажаю всім міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх близьких. З задоволенням передаю слово своїм колегам з Інституту раку. Дякую. Пані Світлана, дякую вам за інформацію. Запрошую до слова Олександра Яцину, виконуючого обов'язки директора Національного інституту раку. Доброго ранку, шановні українці. В якості виконуючого обов'язки директора Національного інституту раку хочу стисло доповісти про масштаби потреби Національного інституту раку. На сьогоднішній день Національний інститут раку – це провідна науково-дослідна установа в онкологічній галузі країни, в якій працюють близько 400 лікарів, з яких 100 наукових співробітників. У цьому році інститут святкує свій сторічний ювілей. Це 100 років перемоги над онкологічними захворюваннями. На превеликий жаль, за останні 10 років інститут раку не отримав від держави жодного фінансування на капітальне будівництво та новітнє обладнання. Хоча на сьогодні клініка Національного інституту раку має 600 ліжок, на яких за рік отримує лікування понад 20 тисяч хворих українців. Це найтяжкі хворі з найважчими онкологічними патологіями. Тільки через поліклініку Національного інституту раку проходить до обстеження та лікування близько 200 тисяч українців щороку. 25 тисяч життів ми рятуємо щороку. І ця цифра з кожним роком збільшується. Інститут одним із перших в нашій країні розпочав проводити трансплантацію кісткового мозку. Вже на сьогоднішній день ми зробили 70 дорослих трансплантацій кісткового мозку та 310 дитячих трансплантацій кісткового мозку. Виходячи з цих цифр, уявіть, наскільки сильно ми потребуємо допомоги держави та Міністерства охорони здоров'я фінансування. Ми єдиний центр в країні, що проводить автотрансплантації дітям, хворим на солідні пухлини. Одна з найважливіших складових у процесі лікування є генетичний підбір донор-реципієнт, який можливий при наявності сучасної молекулярно-генетичної лабораторії. Ми дуже сподіваємось, що держава відновить будівництво 5 дуже вкрай важливих інвестиційних проєктів Національного інституту раку. Ми вдячні МОЗ за підтримку у реалізації цього вкрай важливого проєкту. Для більш детальної доповіді я хотів би запросити доктора медичних наук Наталію Миколаївну Фроновську.
Добрий день, шановні українці. Я, як завідувач лабораторії і автор проєкту, про який сьогодні йде мова, насамперед хочу вас поінформувати про важливість та значущість цього проєкту для онкологічних хворих та для держави взагалом. Перш за все, реалізація проєкту дозволить наблизити до вирішення такої наболілої вже для держави проблеми, як впровадження методу трансплантації кісткового мозку від неродинного донора. Наразі, на теперішній час, такі трансплантації для дорослих онкогематологічних хворих в Україні не проводяться. І держава витрачає великі кошти з програми лікування пацієнтів за кордоном для того, щоб ці пацієнти одержали цей метод лікування за кордоном. Одна така процедура за кордоном коштує приблизно 150 тисяч євро. В Україні така процедура коштувала приблизно 50 тисяч євро. Ну, не важко порахувати, що за одну таку суму 150 тисяч євро в Україні можна було би пролікувати 3 хворих. І до того ж була дуже велика економія і також і бюджетних коштів. Також хочу повідомити, що з листопада цього року в Національному інституті раку запрацює оновлене відділення онкогематології. І в цьому відділенні будуть проводити трансплантації кісткового мозку, як онкологічні, так і донорські. Потужність цього відділення складає десь приблизно 20 трансплантацій на рік. І це вже можна було б робити зараз. Але для впровадження методу трансплантації кісткового мозку від неродинного донора потрібна лабораторія, оскільки клініка та лабораторія вони складають єдиний комплекс в цьому процесі. І тому почати трансплантації кісткового мозку від неродинних донорів можна тільки після запуску в роботу лабораторії, про яку зараз йде мова, і в рамках проєкту, про який казала пані заступник міністра Світлана Шаталова, це можна зробити і зробити сучасну і модернізовану лабораторію і запустити цей метод трансплантації кісткового мозку від неродинних донорів у нас в Україні. Хочу зазначити, що внаслідок реалізації проєкту потужність лабораторії буде дуже високою. І ми зможемо робити підбір пар донор-реципієнт не тільки для потреб Національного інституту раку. Ми зможемо робити ці дослідження і для інших установ України, які теж розпочнуть робити трансплантації кісткового мозку від неродинних донорів. І навіть стати центром для центральних та північних регіонів України і робити такий лабораторний супровід трансплантації. Більше того, хочу сказати, що існує ще такий важливий аспект, який пов'язаний з реалізацією проєкту. Це дитяча онкологія. І лабораторія на теперішній час є єдиною лабораторією на теренах держави, яка здійснює молекулярно-генетичну діагностику солідних пухлин у дітей. І у разі реалізації проєкту лабораторія буде приведена в належний стан, вона буде модернізована, осучаснена і зможе стати центром референтним чи частиною референтного центру з діагностики солідних злоякісних пухлин у дітей. І ми зможемо робити діагностику для всіх дітей з України, які потребують цей метод діагностики. По-третє, внаслідок реалізації проєкту будуть впроваджені практику роботи інституту та й в Україні найсучасніші методи досліджень, які необхідні вже для дорослих хворих, для вибору найбільш ефективної тактики лікування, що суттєво покращить результати лікування онкологічних хворих. І ці дослідження, які зараз ряд досліджень, які зараз недоступні для українців, онкологічних хворих українців, де тут, на Батьківщині в Україні, стануть доступними. Ну, тепер хочу проінформувати про сам проєкт та проблеми з його реалізацією. За 30 років лабораторія, про яку йде мова, жодного разу не ремонтувалася. Капітального ремонту та оновлення її технопарку не було.
взагалі. Приладам, які зараз розміщені в лабораторії більше 10 років, вони потребують заміни, оновлення, і лабораторія потребує розширення спектру досліджень, тобто вона потребує такого найсучаснішого нового генетичного обладнання. Ну, вже пані заступник міністра Світлана Шталова казала про стан реалізації проєкту, казала про те, що зробило Міністерство охорони здоров'я. Від себе хочу додати, що четвертий рік реалізації проєкту триває. І ми дуже сподіваємося, що п'ятий рік, 2021 рік, буде успішним, і ми завершимо цей проєкт. Цей проєкт буде завершений. Тому ми звертаємося до депутатів, до бюджетного комітету, до членів міжвідомчої комісії, до Кабінету міністрів України з проханням все-таки продовжити фінансування цього проєкту. І ґрунтуючись на тому фундаменті, який вже заклало Міністерство охорони здоров'я в плані реалізації цього проєкту, можна вже стверджувати, що цей проєкт буде реалізовано в найкоротші терміни і в повному обсязі. І ми дуже сподіваємося, що проєкт буде. Дякую. Пані Наталія, дякую вам за інформацію. Глядачам дякую за перегляд. Нагадую, що якщо у вас виникають питання щодо системи охорони здоров'я, прошу надсилати їх через Google форму на сайті міністерства в рубриці «Анонс». Дякую.